Антибіотики, знеболюючі, серцево-судинні та інші ліки відтепер жителі громад області можуть придбати в мобільному аптечному пункті. Сюди по ліки прийшла і мешканка села Максимівка Наталія Карпенко. Жінка каже, у селі відсутні аптека та лікарня, тож за медикаментами доводилось їхати за 25 кілометрів. Дуже важко добиратися. Такому, як я не доберуся нікуди, тільки машиною, а це все в грошах. У прошлу п'ятницю приїхали, об'їздили нас усіх тут, об'яснили, що на таке время буде. І ми сьогодні прийшли всі чисто, хто кому треба, що. Усі ліки треба. На слідуючий раз прийду, бо трошки не вистачило такого, що треба. Замовлялися щось? Да. З Максимівки аптечний пересувний пункт переїжджає до сусіднього села Крутий Яр. Тут також працюватиме півгодини. Місцева жителька Галина Кравець розповідає, раніше просила сусідів, аби ті купили їй ліки у Вільнянську, бо сама їздити вже не в змозі. Нині ж придбала усе необхідне поруч з домівкою. А сьогодні я ось повну торбу набрала. І розтирка, і от кашлю, от грипу, і от... Ой, так всього набрали. Так що, і ще й заказали і на другий раз, бо це тільки прокапалася я сьогодні, а мені треба ще й пропивати, а його треба їхати та купити десь. А це хорошо, що от записала, привезуть і все. Представник пересувної аптеки Олександр Гельман каже, це перший мобільний пункт у Запорізькій області. Його заснували в рамках державної програми. Населені пункти, в яких він працюватиме, обирали разом із головами громад. Було проаналізовано кількість і потреба мешканців в ліках. Тому було обрано цей маршрут за віддаленістю від ближайших аптек. Будуть усі доступні ліки, які зареєстровані на території України, окрім наркотичних лікарських засобів. Якщо буде потреба, тобто є телефони наших працівників, куди люди можуть звернутися, заказати, і будуть ліки доставлені щоп'ятниці. Нині мобільний аптечний пункт обслуговує 6 населених пунктів Михайло-Лукашівської та Новомиколаївської громад, сказав Олександр Гельман. Карина Голунова, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.